як у леопарда з'явилися плями. В ті часи, коли всі звірі були як на диво, лише одної масті, леопард жив у місцевості, що називалась Високим степом. Запам'ятай, моє серденько, то був не низький степ, не рунистий степ, ба навіть не кислий степ, а винятково голий, гарячий, сонячний високий степ, де виблискував тільки пісок та піщаного кольору скелі, та ще подекуди стирчали кущики піщано-жовтої трави. А ще жили там жирафа, зебра та кудлата антилопа Канна, та гвинторога антилопа Куду, та прутконога антилопа Ліра. І всі вони були винятково жовтувато, бурунувато піщаної масті. Але серед усіх них, як виняток серед винятків, найжовтуватіше, найбурунуватіше, найпіщанішим був леопард. І був він схожий на сірувато-жовтувату велику кішку. І просто такий винятково зливався з жовтувато-сірувато-буруватим високим степом. Така ото була в нього масть. І це дуже шкодило жирафі, зебрі та всім іншим тваринам, бо ж він, бувало, заляже за першим ліпшим жовтувато-сірувато-буруватим каменем чи за кущем високої трави. І коли жирафа, чи зебра, а чи кудлата антилопа Канна, чи гвинторога антилопа Куду, а чи тендітна лісова антилопка, а чи плямиста степова антилопа пробігали мимо, він лякав їх до смерті і частенько вкорочував їм стрибуче-скакуче життя. А ще в тій місцевості, що називалась Високим степом, жив ефіоп, винятково сірувато-бурувато-жовтуватий чоловік. Отакий тоді він був. І мав він лука та стріли, і дружив з леопардом. І обоє вони мали звичку полювати укупі. І ефіоп пускав у діло стріли з лука, а леопард пускав у діло винятково свої зуби та пазури. І дійшло до того, моє серденько, що ні жирафа, ані кудлата антилопа Канна, ні гвинторога антилопа Куду, ні зебра Квага, ні всі інші тварини вже просто не знали, куди їм скакати. От до чого дійшло. Отак спливло багато часу. А кожне тоді жило дуже довго. І звірі навчились втікати від усього, що скидалися на леопарда чи на ефіопа. І мало-помалу почалось це з жирафи, бо в неї найдовші ноги. Вони покинули високий степ. Вони тікали, тікали. І нарешті прибігли до великого лісу, в якому було винятково багато дерев та плямисто-смугастих та рябих і хвилястих тіней. Отут вони поховались. І ще спливло багато часу. І від того, що вони увесь цей час перебували ні в затінку, ані на сонці, чи від того, що на них падали рухливі тіні від дерев, але жирафа стала плямиста, а зебра стала смугаста, а кудлата антилопа Канна та гвинторога антилопа Куду потемніли, і в них на спинах з'явилися хвилясті сірі смужки,
мов на корі дерев. Отож, їх можна ще було почути чи вловити їх запах, але побачити їх щастило дуже рідко. І то лише тоді, коли точно було відомо, куди дивитись. І зажили вони щасливо серед плямисто-смугастих лісових тіней. А леопард з ефіопом гасали по винятково сірувато-жовтувато-рудуватому високому степу і дивувались, куди це запропастилися їхні сніданки, обіди та вечері. Нарешті вони так зголодніли, що почали їсти пацюків, різних кузьок та кроликів. І від того у них обох розболілися животи. Отаке сталося з леопардом та ефіопом. Одного разу вони зустріли бабуїна, мавпу з собачою головою, яка і гавкала по-собачому, наймудрішого серед усіх звірів Південної Африки. І леопард спитав бабуїна, а це було в дуже спекотний день. «Бабуїне, куди це поділася вся дичина?» Бабуїн лише кліпнув очима. А вже ж він знав. Тоді ефіоп спитав бабуїна. «Бабуїне, чи можеш ти сказати, де нині перебуває корінна фауна тутешніх місць?» «Корінна фауна, моє серденько, означає сукупність усіх видів тварин. Отож, ефіоп, як ти вже зрозумів, запитав те саме, що й леопард. Просто ефіоп завжди говорив дуже пишномовно, бо він був дорослий». Бабуїн же знову кліпнув очима. А вже ж він знав. Нарешті бабуїн сказав: «Дичина втекла на інші місця, що плямами розкидані по всій Південній Африці. І моя тобі порада, леопарде, знайди і собі підхожі плями». Тоді ефіоп сказав: «Все це чудово, але хотілося б знати, куди саме переселилась корінна фауна тутешніх місць. Ти, моя серденька, пам'ятаєш, що фауна – це сукупність усіх тварин?» Бабуїн на те відповів: «Корінна фауна пішла шукати корінну флору, тому що саме настав час потурбуватись про зміну». Так відповів бабуїн, бо він знав не лише слово «фауна», але й слово «флора», що означає сукупність усіх рослин. «Моя тобі порада, ефіопе», – продовжив бабуїн, – «ти теж якомога швидше потурбуйся про зміну». Леопард та ефіоп замислились, але одразу ж вирушили в путь на розшуки корінної флори. І через багато-багато днів побачили великий, густий і хвилястий, плямистий, рябий і смугастий, в тінях строкатих, барвистих, багатий ліс, винятковий ліс. «Чим тут річ?» – запитав леопард. «Тут така виняткова темрява, і все-таки в ній стрибає безліч сонячних плямок». «Не знаю», – відповів ефіоп. «Та певно це і є корінна флора. І я чую запах жирафи, і я чую ходу жирафи. Але я не бачу самої жирафи. Цікаво. Мабуть, це тому, що ми після яскравого сонця одразу потрапили в тінь.
І я чую запах зебри, і я чую ходу зебри, але я не бачу самої зебри. «Зажди трохи», – сказав Ефіоп. «Ми дуже давно на них полювали. Мабуть, уже й забули, які вони з себе». «Дурниці», – сказав леопард. «Я пам'ятаю, які вони були там, у високому степу. А надто пам'ятаю їхні смачні кісточки. Жирафа на зріст, ліктів 17 і винятково золотисто-рудувата від голови до ратиць. А зебра на зріст, ліктів 4 і винятково сірувато-бурувата». «Хм», – сказав Ефіоп, вдивляючись у плямисто-смугасті тіні корінної лісової флори. «Якщо ти пам'ятаєш правду, тоді б і зебру, і жирафу було видно в оцих сутінках, як стиглі банани у курній хижі. Але їх не видно». Леопард з Ефіопом полювали цілісінький день, і хоч до них долинав запах звірів, хоч вони чули їхню ходу, проте, моє серденько, ніде не бачили ані жирафи, ані зебри. «Оф, нехай йому всячина», – сказав леопард у післяобідній час. «Почекаємо, доки стемніє. Таке полювання та ще при денному світлі – просто ганьба». Отож вони дочекалися ночі. І тоді, коли крізь гілля було видно лише тьмяне мерехтіння зірок, леопард почув поблизу якесь форкання і стрибнув на те форкання. І воно пахло, як зебра, і на дотик було, як зебра. І коли леопард повалив його на землю, воно брикнулось, наче зебра. Але самої зебри леопард не бачив, і він сказав: «Лежи спокійно, о дивне створіння, я сидітиму в тебе на голові до ранку, бо дещо тут незрозуміле для мене». Незабаром він почув якесь рохкання, тріск, борюкання, і потім голос Ефіопа: «Я спіймав щось, але не бачу, що саме. Воно пахне, як жирафа, і брикається, як жирафа, але самої жирафи немає». «Не випускай його», – сказав леопард. «Сядь йому на голову і сиди до ранку, бо зараз ти нічого не побачиш». Так вони сиділи на своїй здобичі аж до самого ранку. А тоді леопард спитав: «Ну, брате, що ти там спіймав на сніданок?» Ефіоп почухав потилицю і сказав: «Коли б цей звір був винятково жовтувато-рудувато-коричнюватої масті від голови до ратиць, то я б сказав, що це жирафа. Але він весь у каштанових плямах. Брате, а що ти спіймав на сніданок?» Леопард теж почухав потилицю і сказав: «Коли б цей звір був винятково сірувато-жовто-гарячуватої масті від голови до копит, то я б сказав, що це зебра. Але він геть увесь у чорних та рожевих смугах. Що ти з собою зробила, зебро? Адже ти знаєш, що коли ти жила у високому степу, я бачив тебе за 10 верст. А тепер ти сама не сама». «Згодна, але ж тут невисокий степ», –
сказала зебра. А ти мене бачиш? Зараз то бачу, сказав леопард. А вчора дивився і не бачив. Як ти це робиш? Дозвольте нам стати, сказала зебра, і ми вам покажемо. Отож зебра і жирафа встали. І зебра побігла до купки низькорослих кущів, крізь які сонячне світло пробивалося смугами. А жирафа стала під дерево, де тінь від листя лягала плямами. Тепер дивіться, сказали водночас зебра та жирафа. Ось як це робиться. Раз, два, три. Де ваш сніданок? Леопард витріщив очі, і ефіоп витріщив очі, але бачили вони самі смугасті та плямисті тіні у лісі, і ніяких ознак зебри чи жирафи. Ті вже встигли втекти у тінистий ліс. Ефіоп розсміявся і мовив: «Цього варто повчитися, накрутиться собі на вуса, леопарде, адже тебе у цьому темному місці видно, як брусок мила у відерці з вугіллям». «Хо-хо», сказав леопард, «дивуйся, не дивуйся, але тебе у цьому темному місці видно, як жовтий гірчичник на спині вугляра. Ну, годі гратися в слова, з цього ситий не будеш», сказав ефіоп. «Ясно одне, ми тут надто помітні. Доведеться послухатись бабуїна. Він радив мені потурбуватись про зміну, але мені нічого міняти, окрім власної шкіри. Отож я зміню собі шкіру». «Шкіру?» – перепитав леопард, украй схвилювавшись. «А вже ж! Я зміню її на чорно-коричнювату, з домішкою фіолетового, з легким полиском сірувато-блакитнуватого. Тоді мені буде зручно ховатися в дуплах та за деревами». І ефіоп змінив собі шкіру, і леопард розхвилювався ще дужче, бо ніколи до цього не бачив, як людина міняє шкіру. «А що ж робити мені?» – спитав леопард, коли ефіоп засунув останнього мізинця в чудову, лискучу чорну шкіру. «Послухайся і ти, бабуїна. Він радив тобі знайти підходящі плями». «То я ж так і зробив», – сказав леопард. «Я пішов і знайшов оці плями в лісах. Я пішов одразу ж слідком за тобою. А що з того?» «О», – сказав ефіоп, «бабуїн казав не про плями в лісах Південної Африки. Він казав про плями на твоєму хуторі». «А яка з них користь?» – спитав леопард. «Згадай жирафа», – сказав ефіоп. «Або коли тобі миліші смуги, згадай зебру». Обоє вони дуже задоволені своїми плямами та смугами. «Хм», – буркнув леопард, «а я не хочу бути схожий на зебру ні за що в світі». «Швидше вирішуй», – сказав ефіоп, «бо мені не хотілося б іти на полювання без тебе. Та, мабуть, доведеться, якщо ти й далі скидатимешся на соняшник під почернілим тином». «Ну, то я обираю плями», – сказав леопард, «тільки не роби їх дуже великими. Я не хочу бути схожим на жирафу». «Гаразд, я зроблю їх пучками пальців», – сказав ефіоп.
«У мене ще багато чорноти на шкірі. Ставай сюди!» Ефіоп склав докупи усі 5 пальців. На його новій шкірі справді ще лишалося багато чорноти. І почав ними торкатися леопардової шкури. І там, де він торкався, залишалися вінчиками 5 чорних цяток. Ті цятки можна побачити і зараз на хутрі першого ліпшого леопарда. Іноді пальці слизали, і тоді цятки трохи розпливались. Однак, якщо придивитись гарненько до будь-якого леопарда, то завжди можна побачити вінчики з 5 плямок, сліди чорних ефіопових пучок. «Тепер ти просто красень!» – сказав ефіоп. «Простягшись на голій землі, ти будеш, мов, купа дрібних камінців. Примостившись біля голої скелі, ти будеш, як її пористий уламок. Здершись на дерево, ти будеш, як сонячні скалки, що пробиваються крізь листя. Ти навіть посеред дороги можеш лягти, і то будеш непомітний. Цінуй свої плями і мурчи від щастя!» «Якщо це так гарно, – сказав леопард, – то чом же й ти не став плямистий? О, чорний колір кращий для негра, – відповів ефіоп. А тепер ходімо й побачимо, чи зможемо ми спіймати отих добродіїв. Раз, два, три, де ваш сніданок?» І вони пішли, і відтоді зажили щасливо, як ніколи. Оце й усе, моє серденько.